Вітаю, Ольго. Дуже рада вас бачити для всіх наших колег у відділенні ICF Україна і для ширшої спільноти, ширших аудиторій, які будуть дивитися це відео. Маю велике задоволення представити мою колегу Ольгу Чигирову. Ольга приєдналася до українського відділення Міжнародної коучингової федерації ще у 2018 році. І зараз вона серед шести номінанток на отримання відзнаки ICF Ukraine Coach Volunteer 2021 року. Власне, про це сьогодні і поговоримо. Ольга, що на початку цієї розмови ви хотіли би сказати про себе? Що про вас мають знати наші колеги, ті, для кого ви працюєте, з ким працюєте? Так, мабуть, коротко розкажу про себе. Я коуч PCC ICF. Також я тренер з коучингу та з продажів, автор книги «Продажі в стилі коучинг». І основні мої теми – це навчання коучингу, коуч-компетентності, лідерів, відділи продажів і також навчання продажам і монетизація експертності. У цій розмові, коли я спілкуюся з усіма номінантками, я задаю запитання схожі. Можливо, вони звучать трошки інакше, але логіка і рамка цих запитань одна і та ж. Мені дуже цікаво, коли ви дізналися про те, що вас номінували на отримання такої відзнаки? Що ви відчули? Про що ви подумали? Як це було? Знаєте, перша думка була, чому я? Я роблю те, що потрібно, те, що вважаю за потрібно, те, що вважаю правильним. Але дійсно мені було дуже приємно, тому що кожній людині приємно, коли її роботу помічають. І для мене це про те, що комусь це потрібно. Якщо така є відзнака, і мене туди номінували, значить все, що я зробила, воно комусь було потрібно. І це дуже приємно. Ця відзнака насправді для того, щоб сказати спасибі, в такий спосіб подякувати тим активним членам відділення, які вкладали багато ресурсів, часу, енергії, сил, ідей для розвитку відділення. От яким цей волонтерський рік, якщо ми говоримо про 2021, в рамках професійної спільноти був для вас? Рік був дуже цікавий, насичений, і дійсно було дуже багато подій створено із нашим комітетом по зв'язкам з організаціями і компаніями. І я була ініціатором деяких проєктів і учасником деяких проєктів. Моє улюблене коучинг Zoom кафе, яке вже не перший рік у нас проходить, і неодноразово мене запрошували. Я дуже люблю там бувати, тому що там відкритий простір для розмови і завжди актуальні теми. Це те, що просто зараз цікавить нашу спільноту. І також є дуже багато гостей, і ці люди потім стають друзями. А ще дуже цікава була подія, якою я була ініціатором, це коучинг як бізнес. Тому що дуже мені завжди хочеться, щоб у всіх були різні можливості в тому, щоб проявлятися, щоб працювати. І хочеться, щоб коучів вибирали за їх професійністю. Але не всі розуміються на продажах зразу, не всі можуть себе представити. І оцей проєкт «Коучинг як бізнес» — у нас був юрист, який розказував, як свою роботу організувати. Про аутсорсинг ми чули. Колеги дуже досвідчені ділилися своїми напрацьовками, як коучинг, як бізнес в їх досвіді, як це є. І мені було самі дуже цікаво в цьому брати участь. І дякую Юрію Фрідману, який мене підтримав і був співведучим зі мною. Дуже такий цікавий проєкт. Ну і на тижні коучингу теж я презентувала свою програму «Продажі в стилі коучинг». І теж дуже цікаво було, що із бізнесу було багато людей. Я почула зворотний зв'язок. І після цього вже змогла навіть свою програму зробити. Але це було таким натхненням для мене, цей виступ на тижні коучингу. У вас великий досвід в бізнесі. Ви поєднуєте його з коучинговою практикою, з навчанням коучингу. А от в мене наступне запитання. Як для вас поєднується лідерство, волонтерство і коучинг? Що в цьому цінного?
В сучасні часи люди не терплять уже тиску. Зараз цінується лідерство, яке залучає. І для мене це був виклик, тому що я задумала проєкти, але я одна не могла їх реалізувати. І в цьому році я пробувала себе як лідера пропонувати іншим в моїх проєктах приймати участь. І це все разом дійсно дуже надихає і розвиває і мене, і мої комунікативні навички, і коучингові навички, і лідерські навички. І наша спільнота – це такий простір, де все це можна зробити, і це дуже така вдячна територія. Вдячна територія – це надзвичайно дуже, дуже цікаво і дуже цінно, мені здається, дуже глибинно. Вдячна територія, вдячний простір, вдячна спільнота, щоб дозволити розвинути цю думку. А скажіть, будь ласка, от який вплив ваші ініціативи, проекти, які ви впроваджували разом з колегами, мали? Які результати? Що це дало нашим колегам, ширшому оточенню? Деякі колеги поділились, що вони стали краще розуміти, що їм робити, особливо початківцям важко, да, як зробити перші кроки в тому, щоб про тебе дізналися, як про коуча. І є дуже спеціалісти, які з перших кроків вже досить професійні, вони гарно навчаються, але ось ці перші кроки це щось нове, да, це не про коучинг, це про просування, про продажі, і це щось нове. І саме в цьому люди були дуже вдячні. Тому що вони побачили, що це не страшно, це просто, що є підтримка. І особливо, і особисто я могла щось порадити. І разом на цих подіях люди могли побачити для себе якісь варіанти і вибрати те, що той спосіб просування, да, як зробити той бізнес з коучингу, який саме для них підходить, свій власний шлях обрати. Ви сказали про власний шлях, як його обрати в коучингу. Ми розуміємо, що в коучинг цю професію приходять люди з інших професій, зазвичай, які мають попередній досвід і за великим рахунком починають вибудовувати свою нову, іншу професійну історію. А яка ваша історія в професійному коучингу? Чому коучинг стався? Ви знаєте, я закохалася в коучинг з першої сесії. Мій керівник запросила мене на сесію, коли вона ще навчалась коучингу. Я 2 тижні чекала цієї сесії і почитала трошки про коучинг. І знаєте, який в мене був запит на першій моїй сесії в ролі клієнта, як стати професійним коучем. Після цього я зробила план кроків і почала вже в 2018 році. Я була як учасник тижня коучингу і запитувала у вас, я дуже пам'ятаю цю подію, яка різниця між тим, щоб бути членом ICF, бути сертифікованим коучем, я не могла в цьому розібратись. А вже за півроку я була і членом, і сертифікувалась. Тобто, як тільки я зрозуміла, що від мене залежить, то в 2018 році це сталося. І вже в 2019 я була і спікером на тижні коучингу, на наступному, на другому в своєму житті. І також запрошувала гостей, да, була активним учасником, тому що я розуміла, що таких, як я, дуже багато, які не розуміють, не можуть розібрати, що це, навіщо це. І ну, 3 роки поспіль я мала таку нагоду в коучингу, саме бути спікером на тижні коучингу. Я дуже добре пам'ятаю і ці події, і наші перші розмови, і ваше перше Zoom-кафе, і ваші ініціативи, які стосувалися поєднання теми бізнесу, розвиток коучингу як бізнесу. Власне, зараз ми з вами спілкуємося як з номінанткою на відзнаку волонтерського коучингу і лідерську. Скажіть, будь ласка, яка з подій або яка з історій попереднього року вам запам'яталася найбільше? Може бути і професійна, і лідерська, і соціальна? Напевне, інтерв'ю з Русланом Більдюковим на тижні коучингу, тому що дуже гарно він розклав коучинг, консалтинг, як вони можуть поєднуватись. І дуже... Але весь тиждень коучингу кожного року для мене це така подія, тому що, наприклад, рік тому дуже гарно про командний коучинг я почула вперше, і вже на наступний рік, почувши про це, я навчалася командному коучингу.
Тому ну ось ці тижні коучингу це тренди, да, там розказують тренди, і я вже розумію, що в наступному році які цілі я можу собі поставити. І я намагаюсь пропонувати такі події, щоб інші колеги могли побачити, куди рухатись, що зараз в трендах, які можливості є в світі для коучингу і для коучів. А до наступних планів ми за одне запитання повернемося, а зараз уявіть собі, що ви вже отримали цю відзнаку і стали однією з трьох лауреаток ICF Україна Коуч Волонтер 2021 року. Що зміниться в вашому житті? Як це вплине на те, чим ви будете займатися далі? Сподіваюсь, буду займатися тим самим, чим займалася. Є в мене цікавий дуже проєкт «Кому потрібен коуч?». Тому минулий рік я більш присвятила тому, щоб колегам допомогти стартувати в коучингу, да? Ну, тому що я і тренер з навчання коучингу, і я постійно бачу ці переживання новачків, да? Як я буду, як, а що, як рухатись. Да? І весь рік майже я про це думала. А зараз я думаю про те, що хочете більше світу донести про коучинг. І от такий проєкт «Кому потрібен коуч?». Я думаю, що це могло б бути інтерв'ю з клієнтами, які отримали користь від коучингу. І вже є декілька клієнтів моїх, які погодились розказати про їхні зміни. І сподіваюся, що у кожного з наших колег є такі клієнти, які пишаються тим, що були в коучингу, і їм є про що розказати. І це світові може показати, як це може бути, скільки різних варіантів, да, скільки можливостей дає коучинг? Мені здається, що це буде дуже цікаво. Ну, власне, цією відповіддю ви проклали місточок до запитання, яке обов'язково звучить у цих розмовах про наступні плани, про ідеї, про нові можливості. А що, крім цього проєкту, ви планували би зробити або ви вважаєте важливим зробити? Вважаю, що звичайно, підтримка коучів, і мені хочеться спробувати навчати коуч-компетентності різні професії. Зараз я про це думаю. Хочеться в відділ продажів зайти і просто людям, які взагалі не знають, наприклад, про коучинг, да, про це розказати і спробувати не тільки керівникам, тому що мені здається, що коуч-компетентність, ну, це стиль життя. Це можна використовувати там в родині, да, з дітьми, з близькими, в будь-якій комунікації. Це дуже корисні ці 8 компетенцій, вони чарівні для мене. І мені хочеться їх занести в компанії і хочеться присвятити цьому наступний рік теж. Зараз в мене виникло бажання задати запитання, якого немає в переліку. Волонтерство – це те, що допомагає розвивати професійну спільноту, ми знаємо про це. Це інвестиції, це енергія. А звідки ви берете енергію для вашого волонтерського відділення? Ну, це ж простір, да, і він віддає, ти вкладаєшся, він віддає, і от всі роки, що я тут, коли я виходжу, да, і про щось спілкуюсь з колегами, або на цих подіях, які є, або як учасник, або як навіть ведуча, я завжди отримую зворотній зв'язок, я бачу, що це цікаво. Це потрібно, а це, можливо, тільки мені цікаво, да? І не потрібно туди йти далі. Тобто напрямок дає. Ну і, наприклад, коли я писала книгу свою «Продажі в стилі коучинг», то саме однодумці, колеги, да, підтримували, критикували. І дуже багато я отримала. Я просто розумію, що я, ну, от моє лідерство, воно формувалося саме в ICF, тому що я була найманим співробітником. І саме в ICF мені дали можливість взяти все в свої руки, проявити ініціативу, спробувати себе в різних ролях, які раніше, ну, де б я могла б це спробувати, організувати, робити свої проєкти. І це дуже, я відчуваю енергію і вдячність, і підтримку від колег постійно. Ну і те, що просто інші люди теж люблять те, що люблю я, да, компетенції, домовленості, етика, да, мені дуже приємно знаходитись тут. Взаємообіг енергії – це, напевно, ще один ключ до розвитку професійної спільноти. Ми часто про це говоримо, як розвивати професійну спільноту. Наостанок, розмова дуже швидко добігла до кінця. Наостанок, що ви побажаєте нашим колегам, професійним коучам, членам відділення, коучам за межами відділення і тим, для кого ми усі працюємо? Що ви їм скажете?
Знаєте, я навчилась саме в коучингу цьому, і хотілося б цю думку передати усім. Навчайтеся у найкращих. Крокуйте поруч з тими, хто сильний, хто такий, як ви, хто знає, куди йде. І обов'язково допомагайте новим. І це буде дуже вдячно, і це повернеться в тисячі разів. Спасибі. Чудове завершення цієї розмови. Насправді її можна було би продовжувати далі, бо завжди хочеться запитати більше. Але ми сьогодні почули дуже цікаві думки від Ольги Чигирової про те, що для неї означає коучинг, лідерство, волонтерство, яким був волонтерський коучинговий рік, що вдалося зробити, якими можуть бути плани. Я нагадаю, що я спілкувалася з Ольгою Чигировою, однією з шести номінанток на отримання відзнаки ICF Ukraine Coach Volunteer 2021 року. І нагадаю тим, хто нас буде дивитися, що цю розмову провела я, Лариса Хоманс, членкиня відділення з травня 2017 року. І у 2019-2020 роках я мала честь бути лідером цього відділення, бути його президентом. До зустрічі з наступними номінантками. Спасибі вам, Ольго, і нехай нам щастить. Дякую, Ларисо. До зустрічі.